В Україні наразі активно триває процес декомунізації та дерусифікації. Наразі теренах області перейменовують вулиці, що були названі на честь російських діячів, а також демонтовують пам'ятники архітектури, які мають відношення до радянського режиму. Вже зовсім скоро у Мукачівській громаді приберуть скульптури людей праці та барельєфи, які встановлені при вході в залізничний вокзал міста. Містяни підтримують таке рішення та кажуть, що позбутися монументів потрібно вже давно. Про російське то хай зносять, а наші хай стаються. Я вважаю, що це непогане рішення. Я вважаю, що це правильно. Треба позбавлятись від усього радянського. Комуністичні скульптури людей праці, а саме сталевара, лісоруба, хлібороба та колгоспниці, були встановлені у радянські часи. Проте в нашій державі є видатні діячі, пам'ятники яких повинні прикрашати визначні будівлі міста. Я розумію, що це, в принципі, якась історична пам'ятка, і деякі люди це цінують. Але я вважаю, якщо ми відбудовуємо Україну, то ми маємо відбудовувати її з нуля і робити пам'ятники, які мають сенс для нас, для українців. Ну, в нас у Львові всюди демонтують. Такої ж думки. Ну, не знаю, як на мене симпатично виглядає, але якщо воно символізує там, не знаю, труд має і ще якусь нечисть, то краще демонтувати це все. Проте є й ті громадяни, що вважають, що скульптури є культурною пам'яткою, тому вважають, що їх можна залишити. Я би сказала, що їх не треба зносити. Вони то вже дуже давно. Я ще пам'ятаю, що коли я ще була маленька. Демонтувати радянські пам'ятники повинні вже за 10 днів.